Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на розпаковці з аукціону для колекціонерів. Сложенька така. Зараз прорвемося, я її розпакую. Так, скриня. Дякую, що небагато скотчу. Нічого немає. Я вже не пам'ятаю, що я там якось дуже багато чого замовив. Монетки. Зараз пауза, відкриємо цей пакунок і покажу вам по монеткам. Так, мої дорогі друзі, монетки, зараз я складу гарненький годинничок. Файно це упаковано. Так, і подивимося, що там тут монетки. Тож був лот нові оліки, купив я його не задорого. Ось, цікаво, може собі щось залишу в колекції, щось може. Щось мене тут зацікавило, я вже і не пам'ятаю. Так, у нас тут 20 філерів. Ось 1800, якийсь там 93-й рік я бачу. Так, 20 копійок, 46-й. Так собі. 5 копійок, 50-й рік. Якийсь дуже товстий гурт, цікавий. Так, два філера, 501, 10 фенінгів. Що у нас ще тут йде? Так, 6 крейцерів, 1800 рік. Тоже така монетка, доволі така непогана, кстати. Так, так, два філера, 1503 рік. Сподіваюся, все видно. Так, 10 копійок 46-го року, так як би там все останнє. Так, це теж якийсь у нас совєт. Зайшов по суетені чищено, 20 копійки 57-го року. Видно, так, 3 копійки 56-й рік. Ось, в принципі, все ви бачите. 5 грошей польський, це 23-й рік. Так, 1861. Ось. Такий 1861. Затерто, так, 1 грош. Так, це у нас теж таке дефенінг. Битенький. Так, це у нас. Це у нас щось було. Незрозуміло, дивіться те, що у нас є зрозуміло. Так, 1859. Один крейцер, по-моєму, вони йдуть. Так, тут щось у нас затерти. Один крейцер, ось один крейцер, такий прикольний. З іншої сторони, звісно, не всі. Але все-таки так, один крейцер тоже. От. Так, 5-10. 1885. Це у нас польські соліди. Тоже такі польські. Дуже швидко передивляюсь. 1858 рік. Ось це така товста. Крузер. 1790 рік. Це, мабуть, я не взяв, в принципі, ту монетку, щось вона мені так дуже в очі, тільки що вона запала. Так, 1885. Так, вже дивилися, да? Дивилися, 20 копійок 41-го року. Намагався чистити ці монетки, 46-й рік. Тобто намагався чистити, так, да, намагався чистити, 52-й. Це в лімонці намагалися чистити. 43-й. Полірувальця намагався. Скільки це у нас 48-й. Так, що у нас це? Тоже нечищений один крейцер 1800. 1900 якийсь там рік. Тоже один крейцер.
диск фиксера третью руку. Це у нас, не солід, я вибачаюся, баратінки. Які 2010 рік. Так, польські гроші. Польські гроші. 1861. Так, це у нас 1555. В принципі, на цьому все. Перший. В принципі, на цьому і все. Це така гарна монетка. Такий бистрий, шустрий у нас огляд. Якщо потрапить з цієї пучки, можна сказати, не сподіваюся, що тут попаде щось цінне. Я думаю, перед цим покупець, який мені його продав, вже його передивився, вибрав це, що, мені здається, я її придбав заради цієї монетки. Стан її такий доволі такий чудовий, все читаємо, видно все. Це інше таке собі. Всім дякую за увагу, хто не підписався, підписуйся. Ще будуть відео, йдуть до нас посилочки, йдуть до нас бандеролічки, чекаємо їх. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.